23 лютого 2022 року. Лічені години до початку повномасштабного вторгнення РФ. Президент Польщі Анджей Дуда разом із своїм литовським колегою Гітанасом Науседою прибувають до Києва з офіційним візитом. Це очевидне послання для Москви. Польща буде підтримувати Україну. Саме Польща відкрила свої арсенали, передавши силам оборони сотні одиниць бронетехніки та іншої зброї на загальну суму в 4,5 мільярди євро. Загалом, за обсягами військових поставок, республіка обійшла Італію і Іспанію. Липень 2026 року. Польська депутатка Європарламенту Єва Заянчковська-Герник прямо на засіданні демонстративно розриває листок із червоно-чорним прапором. В цей же час екс-депутат Сейму Кшиштоф Толвінський відправляє аптечки російським солдатам. Свій вчинок він аргументує тим, що допомога Україні була геополітичною помилкою, і він її виправляє. Починає розкручуватись антиукраїнська істерія, просто таки орбанівських масштабів. Улюблені з міської ратуші прибирають прапор України, який висів там із 2022 року. Польські міста починають відмовлятись приймати на оздоровлення дітей українських військових. Також зривається угода про передачу літаків Міг-29 для ЗСУ. Натомість винищувачі вирішують списати. Опитування громадської думки показали, що майже 60% поляків проти вступу України в ЄС. Польські політики і дипломати постійно звинувачують Україну в невдячності, що є досить лицемірним з їх боку. Польща наразі є одним із головних бенефіціарів російсько-української війни. Вона покращила демографію, отримала серйозний каталізатор для своєї економіки і великий ринок для агресивної експансії. І якщо опустити заяви, нинішній стан справ максимально вигідний для Варшави. І нещодавня криза викликана зовсім не історичними образами, а прагматичним розрахунком. Чому насправді Польща не бажає бачити Україну в ЄС? І будемо говорити у сьогоднішньому відео. Псевдомученик Європи. Україна вшановує діячів ОУН і УПА не перший рік, а у травні 26-го президент присвоїв підрозділу Сил спеціальних операцій «Північ» почесне найменування імені героїв УПА. Це рішення викликало гостру негативну реакцію у Польщі. Лідер партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський пообіцяв у випадку своєї перемоги на прийдешніх парламентських виборах заблокувати євроінтеграцію України, якщо наша країна не відмовиться від прославлення УПА та культу Бендери. Міністр оборони Польщі висловлює аналогічну думку. До Європейського Союзу з Бандерою на прапорі Україна не увійде, наголосивши, що це чітка межа готовності Варшави підтримувати український рух до ЄС. Чому сьогодні історичну пам'ять розцінюють як перепону у двосторонніх відносинах? Значною мірою змінився польський політичний контекст. За останні роки дедалі більшого впливу набув наратив про Польщу як мученика Європи або навіть Христа народів. Він виник після поділу Речі Посполитої наприкінці XVIII століття, а після Другої світової зміцнився. Проблема в тому, що цей наратив дедалі частіше використовується як політичний інструмент. Nie powiewały w Warszawie i w Polsce banderowskie flagi. Ukraina bez bandery! Jednoznaczne hasło stop banderyzmowi. У ньому Польща постає винятково жертвою, тоді як незручні сторінки власної історії, зокрема анексія Тишинської області під час Мюнхенської кризи 1938 року, відсуваються на другий план. У цій логіці Ярослав Качинський у 2022-му заявляв, що Німеччина має виплатити Польщі репарації на суму $1,32 трильйонів за шкоду, завдану під час Другої світової. А уряд Дональда Туска запропонував державну програму щорічних компенсацій в 10 тисяч злотих жертвам нацистської окупації.
Не дивно, що в цю ж парадигму вписали й волинську трагедію, трактувавши події як волинська різанина та геноцид, скоєного українськими націоналістичними підпіллям проти польського цивільного населення. Усе це використовують не як предмет історичного осмислення, а як інструмент політичної мобілізації та тиску на Україну. Водночас хибною є не лише спроба звести українське вшанування УПА до реваншизму, не менш помилковим є й уявлення, що підтримка України була для Польщі виключно актом альтруїзму. Насправді ж, війна в Україні принесла Варшаві відчутні економічні вигоди. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2026 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям. А також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Інтеграція через шантаж. Ситуація «давайте вирішимо історичні суперечки, а потім інтегруємось» аж ніяк не нова для ЄС. Країни-члени блоку і раніше ставили палиці в колеса своїм сусідам, які були на стадії приєднання. Тож значною мірою Польща йде на ескалацію, бо має очевидний козир. За правилами ЄС про розширення від країни-кандидата вимагаються відповідні низки критеріїв, серед яких верховенство права, стабільність демократичних інститутів і ринкової економіки, захист прав людини, відповідність законодавства тощо. Усі вони викладені у копенгагенських критеріях, прийнятих на початку 90-х. Ну і держава має географічно знаходитись на території Європи, через що свого часу була відхилена заявка Марокко. Проте, по факту, будь-який член ЄС може заблокувати процес інтеграції кандидата на кожному з етапів. Це створює вкрай дієвий важіль тиску для вирішення старих суперечок і претензій на свою користь. Однією з таких є історія довкола Македонії. Цю назву носить як регіон в Греції зі столицею у місті Салоніки, так і колишня Югославська республіка. Остання викликала неабияке роздратування в Афінах, де вбачали в цьому посягання на свою історичну спадщину. Греція довгий час ветувала вступ Республіки Македонії до НАТО і ЄС, поки за результатами переговорів офіційно країна не перейменувала назву на Північну Македонію. Афіни припинили блокування, і в березні 2020-го Північна Македонія стала членом НАТО. Однак з євроінтеграцією не склалось. Свою роль зіграла Болгарія. Софія вимагає від Північної Македонії змінити історичні наративи та конституцію, згадавши там болгарів як державотворчий народ. Досягти компромісу сторони усе ще не змогли. І це не поодинокий випадок. Коли наприкінці 2000-х переговори про вступ розпочала Хорватія, проти виступила Словенія. Любляна хотіла спочатку вирішити територіальну суперечку про морський кордон, яка тягнулася із самого розвалу Югославії. Каменем спотикання було прагнення словенців мати прямий вихід до моря, аби їх кораблям не доводилось заходити в італійські та хорватські води і стикатись з пов'язаними із цими правилами. Зрештою, в 2009-му сторони досягли компромісу, віддавши вирішення суперечки до міжнародного арбітражу. Хорватія долучилась до ЄС, однак ситуація довкола Піранської протоки досі остаточно не вирішена. Іронічно, що Словенія свого часу теж зіштовхнулася із опором під час своєї євроінтеграції. Італія захотіла отримати компенсацію за майно і нерухомість, які втратили її громадяни під час депортації із Югославії після Другої світової війни.
Проте тут обидві країни швидко домовились і істотно загальмувати вступ ця історія не змогла. Уже 1 травня 2004-го Словенія стала повноправним членом ЄС. Можемо підбити перший проміжний підсумок. Польща дійсно може заблокувати подальший рух нашої країни до ЄС, як це робила Угорщина. На жаль, у Брюсселя немає жодного дієвого способу, щоб змусити країни-учасниці не зважати на старі історичні образи. У теорії Єврокомісія може карати країну-шантажиста суто фінансово. Так, Угорщина отримала список із 27 вимог, за виконання яких їй мали розморозити фінансову допомогу. Однак Орбан все одно продовжував стояти на своєму, і справа зрушила із мертвої точки тільки після його програшу на виборах. Історичні суперечки та гучні політичні заяви лише частково пояснюють нинішню напругу у стосунках між Україною і Польщею. За ними стоять значно прагматичніші причини – економічні інтереси. Адже вступ України до ЄС означатиме не лише появу нового союзника, а й потужного конкурента для польського бізнесу, аграрного сектору, транспортної галузі та виробників. В погоні за дотаціями. Заступник голови Сейму Польщі Пьотр Згожельський на початку червня 2026-го закликав ветувати вступ України в ЄС. На його думку, гігантські українські агрохолдинги, які працюють на чверті світових чорноземів, вб'ють польське сільське господарство. Також політик поскаржився, що Україна поводить себе усе більш наполегливо, вважаючи себе регіональним лідером. Хоча, згідно даними Світового банку, український аграрний сектор у результаті війни отримав збитків на 10 мільярдів доларів і ще 70 мільярдів економічних втрат через недоотримані доходи. Він усе ще продовжує викликати страх у сусіда. Проте, крім прямої конкуренції, країни Варшаву ще й може турбувати питання дотацій. В ЄС найбільші за бюджетними витратами політики – це спільна аграрна політика, САП та регіональна політика. Кожна зав'язує біля третини всього бюджету ЄС. Польща є одним із найбільших реципієнтів, отримуючи кошти на розвиток сільськогосподарських територій, прямі виплати фермерам та інші дотації. Загалом це порядка 5 мільярдів євро на рік. Дотації розраховуються відповідно до площі сільськогосподарських територій. Тобто, якщо Україна стане членом ЄС, Брюсселю доведеться збільшувати бюджет спільної аграрної політики, бо Україна має близько 25% усіх сільгоспземель ЄС. Як зазначає Олег Нів'євський, експерт із Київської школи економіки, це має збільшити бюджет ЄС на САП на 8-14 мільярдів євро на рік. Тобто Україна займе перше місце за дотаціями, натомість частка Польщі істотно впаде. Звісно, якщо сам механізм нарахування допомоги через САП не буде змінено. Свого часу вступ Польщі істотно вплинув на сільське господарство в ЄС. Республіка мала велику кількість орних земель – до 17 мільйонів гектарів, чисельний прошарок фермерів і дешеву робочу силу. Доступ до виплати великого спільного європейського ринку дозволили модернізувати техніку і переробку, що сприяло підвищенню продуктивності. За 20 років перебування в ЄС вартість польського аграрного сектору зросла у 2,5 рази. Оборот польського агросектору зріс із 18 мільярдів євро у 2005-му до близько 45-48 мільярдів євро у 2025-му. Сама ж країна стала одним із найбільших виробників яблук, птиці та молочної продукції. На фоні цього фермери Німеччини, Франції та Нідерландів, традиційних аграрних лідерів блоку, зіштовхнулися із зростанням конкуренції. Польща побоюється, що із вступом України до ЄС історія повториться, але
Тіснитись доведеться уже їй. Європейські фонди не обмежуються лише агросектором. По регіональній політиці аналогічна картина. Усього з моменту євроінтеграції в 2004 році Польща отримала від ЄС дотацію на загальну суму у 245,5 мільярдів євро. За цей же час загальна сума виплат країни в загальноєвропейські фонди склала менше 84 мільярдів євро. Чистий прибуток склав майже 162 мільярди євро. Фактично, без цієї допомоги Польща потребувала б значно більше часу, щоб досягти свого поточного економічного рівня. За даними МВФ, якщо у 2004 році номінальний ВВП країни становив 218,5 мільярдів доларів, то у 2025 році він уже перевищив 1 трильйон доларів. Тобто за 2 десятиліття польська економіка у доларовому вимірі зросла майже вп'ятеро. Польща не просто зростала, а й поступово збільшувала відрив від своїх сусідів. У 2025 році її економіка майже втричі перевищує економіку Чехії, близько 390 мільярдів доларів, більш ніж у 4 рази економіку Угорщини, понад 246 мільярдів доларів, та майже у 7 разів економіку Словаччини, близько 155 мільярдів доларів. Таке зростання було наслідком не одного чинника, а поєднання ринкових реформ, масштабного припливу інвестицій. Якщо у 2003 році обсяг накопичених прямих іноземних інвестицій становив близько 43 мільярдів доларів, то у 2023 році перевищив 250 мільярдів доларів. Доступу до спільного європейського ринку та структурної підтримки ЄС. Польща і досі залишається одним із найбільших одержувачів коштів Європейського Союзу. За оцінками Олега Нів'євського, у нинішньому бюджетному циклі ЄС 2021-2027 роки Польща отримає понад 80 мільярдів євро, або в середньому понад 11 мільярдів євро щороку. Європейські фонди розподіляють нерівномірно. Чим нижчим є рівень економічного розвитку країни чи регіону порівняно із середнім по ЄС, тим більшу підтримку вони можуть отримати. За 2025 рік середній ВВП на душу населення в ЄС, розрахований за паритетом купівельної спроможності, становив близько 41,6 тисяч євро. Найбільше фінансування отримують регіони, де цей показник не перевищує 75-80% від середнього по ЄС. Перехідні регіони з рівнем 75%-90% отримують помірну підтримку, тоді як найбільш розвинені регіони можуть розраховувати на значно менші обсяги коштів. Саме завдяки великій території, найбільшому населенню серед країн Центрально-Східної Європи та відносно нижчому рівню добробуту, Польща понад 2 десятиліття залишається одним із найбільших реципієнтів бюджету ЄС. Попри швидке економічне зростання, у 2025 році її ВВП на душу населення усе ще становив лише 81% від середнього рівня Євросоюзу, що дозволяє країні й надалі претендувати на значні обсяги фінансування. Саме тому вступ України до Європейського Союзу є для Варшави не лише геополітичним, а й економічним викликом. Навіть після втрат війни Україна залишається найбільшою країною-кандидатом за площею, населенням і масштабами майбутньої відбудови. Швидше за все, Україну віднесуть до менш розвинених регіонів, на які виділяють 2/3 регіонального бюджету. Принаймні зараз переважна більшість нових членів ЄС перебувають у цій групі бідних регіонів. Це майже неминуче зробить Україну одним із найбільших претендентів на кошти європейських фондів, створивши для Польщі конкуренцію там, де вона понад 20 років мала одне із найвигідніших становищ. Оскільки бюджет Європейського Союзу не гумовий, мова найімовірніше йтиме не про збільшення видатків, а про перерозподіл уже наявних коштів між країнами-членами. А це означає, що Польщі доведеться поступитися частиною фінансування. А відповідно, це не може не викликати роздратування у Варшаві.
Усі дороги ведуть через Польщу, логістичні проблеми чи джекпот від війни. Показово, що після початку повномасштабної війни Польща демонструє одні з найкращих темпів економічного зростання серед країн Центральної Європи. Реальне зростання ВВП на душу населення – показник, що уже очищений від інфляції. Після короткого уповільнення у 2023 році, вже у 2024-2025 роках відновила зростання до 3% та 3,6% відповідно. Тоді як країни Вишеградської четвірки – Чехія, Словаччина та Угорщина – зростали повільніше за Польщу. Звісно, було б перебільшенням пояснювати це лише війною. Вирішальну роль відіграли також кошти ЄС і внутрішнє виробництво. Водночас саме війна зробила Польщу головним логістичним вузлом допомоги Україні, що стало додатковим фактором економічного зростання. Своєрідною увертюрою до того, що чекає у випадку повноцінного вступу України до ЄС, стала ситуація довкола так званих коридорів солідарності. Після блокади українських чорноморських портів у 2022-му саме Польща перетворилася на головні ворота України до Європейського Союзу. Через її територію пішла військова допомога, гуманітарні вантажі, значна частина українського експорту та імпорту, а також мільйони пасажирів. Досить швидко з'ясувалось, що логістика і портова інфраструктура нашого сусіда не справляється у повному обсязі із додатковим навантаженням. За періоди з березня 22 по 31 серпня 24 її територію прийшло лише приблизно 4 мільйонів тонн українського зерна. Натомість зерновий коридор менш ніж за рік забезпечив експорт майже 33 мільйонів тонн зерна та продуктів харчування. У липні 22-го року Зернова і Кормова палата Польщі поскаржилась, що на кордоні застрягло понад 16 тисяч неоформлених вагонів із товарами, причому кожен п'ятий був завантажений збіжжям. Варшава розраховувала, що стане виключно логістичним хабом на шляху українського зерна до кінцевих покупців у країнах Азії та Африки. Однак частину зерна трейдери почали купувати і реалізовувати в Польщі. Реакція польських фермерів була надзвичайно гострою. Річ у тому, що в березні 22-го року вартість зерна у Польщі наближалася до 2000 злотих, тобто $460 за тонну, але вже за рік вона впала до 940 злотих, це $216. Ціна підскочила через війну і порушення звичних логістичних маршрутів, що змусило нервувати біржі. З осені 22-го року польські фермери вийшли із протестами щодо вимоги пільгових кредитів, посилення контролю за кордоном з Україною і фінансових компенсацій. У плані методів фермери себе теж не стримували. Закидували яйцями міністра сільського господарства Генрика Ковальчика, виводили сільгосптехніку у центри міст, перекривали пункти пропуску та погрожували зірвати візит Володимира Зеленського. Доходило навіть до висипання зерна із фури і тиражування антинаукового міфу про технічне зерно з України, з якого не можна готувати їжу. Весною наступного року прем'єр-міністр Матеуш Моравецький заявив, що домовився з Єврокомісією про компенсацію польським фермерам у розмірі 30 мільйонів євро за збитки, які були завдані напливом українського зерна. І ще 60 мільйонів євро мали виділити із польського бюджету. Однак протести фермерів не припинялися і, зрештою, коштували посади міністру сільського господарства. Польські видання зазначали, що головною проблемою був не стільки імпорт українського зерна, скільки труднощі з експортом польського. Проте ця позиція так і не стала домінуючою в публічній дискусії. Натомість уже у квітні 23-го року Варшава в односторонньому порядку запровадила ембарго на імпорт українського зерна та низки інших аграрних товарів. Попри неодноразові заклики Єврокомісії скасувати обмеження, вони залишаються чинними і сьогодні. Польський уряд пояснює це необхідністю захисту власного аграрного сектору.
Водночас саме війна, яка стала причиною торговельних конфліктів, відкрила для Польщі безпрецедентні економічні можливості. Після блокади українських чорноморських портів вона перетворилась на великий транспортний хаб, від чого має шалений зиск. Уже у 2025 році польські морські порти перевалили 128 мільйонів тонн вантажів, що стало одним із найкращих результатів у їхній історії. Порт Гдині показав рекорд у переробці контейнерів. Вперше він перевищив поріг в 1 мільйон ТЕУ. І обробив загалом 25,7 мільйонів тонн вантажів. А лідером залишається Гданськ, на який припадає майже 59% усього вантажообігу країни – понад 75 мільйонів тонн вантажів. Особливо швидко зростали контейнерні перевезення та перевалка генеральних вантажів, що характерно саме для міжнародної торгівлі. Завдяки цьому Гданський порт зміцнив свої позиції серед найбільших портів Європи, піднявшись на 8-ме місце на континенті та на 6-те у Європейському Союзі, обігнавши порти Валенції, Амстердама та Констанци, які показують нижчу динаміку зростання. Це фактично означає закріплення позицій ключового перевантажувального вузла в регіоні Балтійського моря. Офіційної статистики, яка показувала, яку саме частку цього вантажопотоку становили українські товари, польська влада не публікує. Але тенденція очевидна. Зростання вантажообігу Гданського порту зафіксовано саме після початку війни в Україні, коли польські порти стали одним із головних маршрутів для українського зерна, металопродукції, контейнерних вантажів та імпорту критично важливих товарів. Паралельно Польща активно інвестує у розвиток транспортної інфраструктури, яка безпосередньо працює на український напрямок. Найяскравіший приклад – розширення терміналу у Славкові, єдиного в ЄС великого логістичного вузла, куди заходить ширококолійна залізниця з України. Його пропускну спроможність планують збільшити більш ніж на 75%, а прем'єр-міністр Дональд Туск назвав це «золотою можливістю для Польщі» та ключовим елементом майбутньої відбудови України. Зростання спостерігається і в транспортній галузі загалом. Вантажні маршрути, що обслуговують порти Гданська та Гдині, забезпечують швидке транспортування товарів до центральної, південної та східної Польщі, а також на міжнародні ринки. За даними Головного статистичного управління Польщі, у 2025 році загальний обсяг вантажних перевезень зріс на 7,6% у порівнянні із минулим роком, досягнувши 2,3 мільярдів тонн. Збільшилися перевезення майже усіма видами транспорту, за винятком залізниці. Це свідчить про те, що Польща не просто відвантажує більше вантажів у своїх портах, а дедалі більше заробляє на їх подальшому транспортуванні територією країни. Хоча у вантажних перевезеннях війна не спричинила вибухового зростання порівняно з 2021 роком. Натомість справжній стрибок відбувся у пасажирських перевезеннях. Починаючи з 2021 року, зростання зафіксовано практично на всіх видах транспорту – залізничному, автомобільному, морському, внутрішньоводному та авіаційному. Найпомітніший прогрес демонструє залізниця. Якщо у 2021 році вона перевезла трохи більше 208 мільйонів пасажирів, то у 2025 році уже 438 мільйонів, фактично подвоївши показник. Сьогодні залізниця забезпечує понад 60% усіх пасажирських перевезень у Польщі, що свідчить про її домінуючу роль та поступовий перехід пасажирів від автобусного транспорту до залізничного. Окремо варто згадати авіацію. Польські аеропорти у 2025 році обслужили 66,3 мільйонів пасажирів і значно перевищило навіть найоптимістичніші прогнози польського регулятора. Темпи зростання польського авіаринку випередили середньоєвропейські більш ніж на 7 відсоткових пунктів. Значну роль у цьому відіграли саме пасажирські потоки
пов'язані з Україною, адже через закритий український повітряний простір Краків, Гданськ, Катовіце, Варшава та інші польські аеропорти стали головними авіаційними воротами для мільйонів українців. На динаміку зростання також вплинули загальне відновлення економіки після пандемії та інвестиції у транспортну інфраструктуру. Проте саме повномасштабне вторгнення Росії в Україну радикально змінило логістичну карту регіону. Польща отримала статус головного транзитного вузла між Україною та ЄС, і це принесло їй цілком відчутні економічні дивіденди у вигляді зростання вантажообігу, пасажирських перевезень, інвестицій у транспортну інфраструктуру та доходів логістичного сектору. За 2024 рік доходи від продажу у секторі транспорту та логістики у Польщі склали 489 мільярдів злотих, або понад 113 мільярдів євро. Торгова експансія. Україна захищає східний кордон Європи, стримує Росію, забезпечує транзит, створює попит на польську логістику і водночас купує польські товари. Польща посилює свої позиції на українському ринку, і найкраще це видно на прикладі молочної продукції. Так, за перші 5 місяців 2026 року обсяги ввезення з Польщі зросли на 21%. Загалом же частка польських товарів у цій ніші за останні 20 років зросла із 3% до майже 46%. У фінансовому еквіваленті експорт молочки до нашої країни приніс сусіду майже 4 мільярди євро лише за минулий 2025 рік. Найбільше з Польщі на полиці українських магазинів потрапляють витримані сири, йогурти та інша кисломолочна продукція. Як наслідок, уже за підсумками першого півріччя Україна отримала від'ємне сирне сальдо. Ми імпортували сирів більше, ніж експортували. У грошовому вимірі дефіцит сягнув 85 мільйонів доларів. Ще показовішою є структура торгівлі. Україна переважно експортує сухе молоко, вершкове масло та казеїн, тобто продукцію з відносно невеликою доданою вартістю. Натомість імпортує готові продукти – сири, йогурти, вершки та молочну сироватку. Іншими словами, ми продаємо сировину, а купуємо дорожчу, перероблену продукцію. Причина такого дисбалансу значною мірою пов'язана з війною. Втрата пасовищ і сільськогосподарських земель, знищення ферм і виробничих потужностей, загибель поголів'я та дефіцит працівників різко скоротили обсяги молочної сировини. За оцінками Київської школи економіки, лише прямі втрати тваринництва перевищили 250 мільйонів доларів, без урахування подорожчання енергоносіїв та інших непрямих збитків. Польські виробники опинилися у значно вигіднішому становищі. Вони мають стабільну сировинну базу, отримують державну підтримку та фінансування ЄС на модернізацію виробництва, що знижує собівартість продукції. У поєднанні з активною маркетинговою експансією це дедалі частіше дозволяє їм витісняти українських виробників із полиць магазинів. Тому сьогодні в українському супермаркеті нерідко простіше знайти сир Лактіма, ніж продукцію вітчизняних заводів. Свіжа кров для старої демографії. Українців треба повернути додому. Дедалі частіше звучить як гасло польських націоналістичних сил. Українці мусять вrócić додому. Проте, якби воно втілилось в життя, наслідки для польської економіки та суспільства навряд чи відповідали б очікуванням його прихильників. Польща має одну з найгірших демографічних ситуацій у Європі. Починаючи з 2013 року, країна зіштовхнулась із природним скороченням населення. Смертність значно переважає народження. Згідно даних Головного управління статистики, в 2021 році в Польщі народилось 331 тисяча осіб, а померло в той же період майже 520 тисяч. Народжуваність становила 1,32 дитини на жінку, а в 2026-му показник уже впав до 1,6. Межею відновлювальності вважається показник у 2,1 дитини на жінку.
Не сприяє демографії і той факт, що 1,5 мільйони поляків працездатного віку постійно проживає і працює в Західній та Північній Європі. В основному це Німеччина через географічну близькість, високі зарплати та великий ринок. Нідерланди та Норвегія через велику кількість вакансій в різних сферах, а також Велика Британія, де вже склалась велика польська діаспора. У цій ситуації своєрідним рятівним колом стає імміграція зі Сходу. У першу чергу це були українці, яких приваблювала географічна близькість, культурна спорідненість, велика кількість вакансій та більша заробітна плата. Також досить багато приїздило білорусів, потік яких збільшився після розгрому протестів 2020-го і репресій диктатора Лукашенка. Грузинів, які тікали від проросійського режиму вдома, та молдаван, що шукали нових можливостей. І хоча наші співвітчизники залишались домінуючою групою серед приїжджих, у період із 2017 по 2020 трудова міграція до Польщі з нашої країни впала близько на 20%. Основними причинами стали або збільшення кількості вакансій та зарплат в самій Україні, чи вибір на користь інших країн Європейського Союзу, які пропонували іще більші заробітні плати у порівнянні із Польщею та кращі умови праці. Усі карти змішує початок повномасштабної війни у 2022-му і масовий наплив біженців. На початок 2026-го усього у Польщі мешкає 1,5 мільйони українців, із яких 967 тисяч українців зареєстрували тимчасовий притулок. Мають номер ПЕСЕЛ із статусом УКР. Це другий показник в Європейському Союзі після Німеччини, де перебуває під цим статусом майже 1,3 мільйони українців. Загалом, за даними Організації Об'єднаних Націй, Польща прийняла у себе майже 10 мільйонів біженців з України. Значна частина їх проводить в країні лише короткий період часу і відправляється далі, на захід. Проте дуже багато кидають тут якір. Основна частина біженців – це жінки із дітьми. За даними реєстру ПЕСЕЛь, у нашого західного сусіда проживає близько 700 тисяч українських дітей від 1 до 18 років. Польща поки не проводить цілеспрямованої політики полонізації, спольщення українських дітей. Однак де-факто їхня асиміляція відбувається. Держава не перешкоджає збереженню української ідентичності, але водночас і не створює для цього умов. Українські учні можуть не відвідувати предмет релігія, а вивчення українознавчих дисциплін покладене переважно на українські дипломатичні установи та громадські організації. Польські школи можуть лише за можливості надати приміщення для суботніх занять. Український онлайн-курс від Міністерства освіти України частково вирішує проблему, однак не здатен повноцінно замінити навчання рідною мовою. І якщо це не порятунок, то далеко не зайвий каталізатор для демографії сусіда. Звичайно, уряду Польщі доводиться витрачатись на житло, програми підтримки, лікування і навчання для українських біженців. За даними Бюро безпеки Польщі, загальна сума витрат склала приблизно 7,5 мільярдів злотих, тобто 1,75 мільярдів євро за 2022 і 2023 роки, що склало майже 5% від їхнього ВВП. Проте, більша частина цих коштів залишилась у польській економіці. Їх отримують в основному школи, підприємства та громадяни, які відшкодували за розміщення у себе біженців. Гіпотетичний від'їзд усіх українців додому не лише вдарить по польській демографії, а й економіці. За оцінкою польського державного банку BGK, 80% біженців працевлаштовані. У 2024 році українські мігранти сплатили в польську скарбницю 3,5 мільярди євро. У той час як загальна сума виплат родинам за програмою 800+, обійшлася у близько 650 мільйонів євро. Тобто українці віддали полякам у понад 5 разів більше, ніж отримали.
А згідно із дослідженням Deloitte, проведеним для управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців, у 2024 році внесок українців у ВВП Польщі становив 2,7%. Вже не лише трускавка – зайнятість українських біженців у Польщі. Раніше українська трудова міграція до Польщі зводилась до малокваліфікованих вакансій. Сезонні роботи на садівництві, будівництві, заводах чи по догляду за літніми людьми. В останні роки українці почали активніше працювати на більш кваліфікованих посадах та відкривати власні підприємства. Але які умови зайнятості дає Польща для іноземців? Dосить показовою є ситуація в медицині. За даними звіту Головного управління статистики Польщі, станом на кінець 2024-го ліцензію на медичну практику мали 1288 медсестер і 2715 лікарів з українським громадянством, без врахування стоматологів. Їх обліковують окремо. На перший погляд, це не так вже й істотно. Лише 1,6% і 0,6% від загальної кількості лікарів і медсестер, які працюють безпосередньо із пацієнтами. Важливою є динаміка. У 2020-му ці показники складали 153 і 514 осіб відповідно. Тобто за 4 роки 5-кратне зростання. Українські ескулапи найчастіше працюють у невеликих населених пунктах і повітових лікарнях. Там вони займають посади у найбільш складних відділеннях на кшталт інтенсивної терапії, кардіології, загальної і судинної хірургії, а також інфекційних і приймальних відділеннях. Це дозволяє заповнювати найбільш значущі кадрові прогалини і забезпечувати цілодобову роботу лікарських установ. За даними Польського агентства оцінки медичних технологій і тарифікацій, 73% польських лікарів працюють на контрактній основі, а медіана місячна зарплата складає 25,6 тисяч злотих, майже 6 тисяч євро. При цьому лікарі дефіцитних спеціалізацій можуть працювати у кількох закладах одночасно і диктувати свої умови лікарням через брак кадрів. Українські спеціалісти не лише дозволяють його частково скорочувати, але й роблять це за істотно менші кошти. Точної статистики стосовно розмірів зарплат наших медиків у Польщі немає, але вона істотно менша медіаної. Плюс частина влаштовується через фірми-посередники, які забирають комісію. Як ми вже зазначали, Польща зараз переживає серйозну демографічну кризу і, як наслідок, процес старіння нації. За прогнозами все того ж Головного управління статистики, у 2030 році частка людей у віці 60+ років складе 28%, а у 2050-му уже 37%. Це означатиме істотне збільшення навантаження на систему охорони здоров'я Польщі. При цьому всьому польські законодавці вставляють палиці в колеса процесу залучення українських лікарів. До травня 2026 року вони мали надати сертифікати про знання польської мови щонайменше на рівні Б1, інакше їм загрожувала повна втрата права займатися професійною діяльністю. Міністерство охорони здоров'я спробувало перенести дедлайн іще на рік, хоча ідею підтримав Сейм і Сенат. 11 червня 2026 року президент Кароль Навроцький наклав вето. Зростає роль українців у польській економіці. За даними Польського економічного інституту, від початку повномасштабної війни, тобто із 22-го року по грудень 25-го року, українці зареєстрували в Польщі понад 123 тисячі підприємств, близько 109 тисяч одноосібних підприємств та ще 14,5 тисяч компаній із українським капіталом. Це означає, що кожне 10-те нове ФОП у Польщі сьогодні відкриває громадянин України. Українці стали беззаперечними лідерами серед іноземних підприємців. На них припадає 77% усіх нових підприємств, відкритих іноземцями. Найактивніше задіяні у будівництві,
телекомунікаціях, торгівлі, транспорті і логістиці, професійна, наукова і технічна діяльність, гастрономія та сфера послуг. Станом на кінець 2025 року у Польщі діяло уже майже 27 тисяч компаній з українським капіталом. Бренди «Арома Кава», «Львівські круасани», «П'яна вишня», «Мілк-бар», «Нова пошта», «Розетка» уже зайшли на польський ринок. І це була не просто спроба частково релокуватись на більш безпечну територію і охопити численну українську діаспору. Хоча і не без цього. Менеджери «П'яної вишні» розповідають, що половина відвідувачів їх польських філіалів – це місцеві мешканці. Поступово сусідня країна перетворилась на зручний плацдарм для виходу на нові ринки, залучення нових клієнтів, інвестицій та масштабування бізнесу загалом. Ба більше, український бізнес став каталізатором розвитку польського. За оцінками Інституту структурних досліджень IBS, зростання кількості українських компаній на 10% стимулюють збільшення кількості польських компаній на 2,3%. Тобто, кожні 10 нових українських підприємств у середньому сприяли появі іще близько 4 польських. Паралельно з міфом про українців-дармоїдів, що шириться у польському суспільстві, побутує інший – українці забирають у поляків роботу. Насправді ж, за даними Міністерства праці, сім'ї і соціальної політики, і ще у 2021 році частка зареєстрованих безробітних поляків складала лише 5,4%, один з найнижчих показників за останнє десятиліття. При цьому, за свідченнями Головного управління статистики, в країні налічувалось 137 тисяч вакантних робочих місць, що на 60% більше, ніж роком раніше. Найбільший дефіцит робочих рук спостерігався на будівництві, промисловому виробництві, транспорті і логістиці, сільському господарстві і сфері послуг, тобто переважно саме в тих сферах, де працевлаштувались українські мігранти. Важливо і те, що всупереч поширеним побоюванням українці не витісняють поляків у питаннях зайнятості. Щомісячний індекс бізнес-клімату, проведений Інститутом підприємництва та менеджменту, показує, що більшість польських підприємців не стурбовані конкуренцією з боку українських компаній. 53% з них вважають, що вплив українських структур на їх бізнес є слабким або дуже слабким. А завдяки кращій асиміляції громадян України на ринку праці та відповідному підвищенню їхньої продуктивності, частка ВВП Польщі, за прогнозами, зросте до 3,2% до 2030 року. Біженці сприяють економічному зростанню як працівники та підприємці, збільшуючи пропозицію робочої сили, а також як споживачі, збільшуючи попит на польському ринку. Радянський арсенал допомоги. І ще одним поживним середовищем для маніпуляцій та інсинуацій стало питання військової допомоги. Польські популісти наполягають, що вона виснажила їх арсенали, підірвала обороноздатність польської армії, а українська сторона ще й демонструє чорну невдячність. За даними опитування SWR Research для ОНЕТ, 44,8% поляків вважають, що військова допомога, надана Україні Польщею під час повномасштабного російського вторгнення, була занадто великою. Тема настільки розкрутилась, що міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш розсекретив дані про поставки зброї. І з початку повномасштабного вторгнення Польща передала українським силам оборони зброї на майже 3,8 мільярдів євро. Примітно, що Кільський університет, який веде загальний трекер військової та іншої допомоги Польщі, підрахував суму у 4,45 мільярдів євро військової допомоги за цей же період. Левова частка переданих озброєнь була радянською: БМП-1, БРДМ САУ «Гвоздика», РСЗВ БМ-21 «Град», системи ППО С-200, гелікоптери Мі-24, винищувачі Міг-29, танки Т-72 і його польська модифікація РТ-91, також танки Леопард-2 Ай-4 і, власне, польські розробки САУ «Краб»,
БТР «Росомах» і самохідні міномети «Рак» та інші боєприпаси. Польща справді стала одним із ключових донорів військової допомоги Україні. Варшава однією з перших почала постачати танки, артилерію та іншу важку техніку, створивши прецедент для подальшого розширення західної допомоги. Хоча переважно це були радянські зразки, вони були добре знайомі українським військовим і не потребували додаткової інфраструктури. Утім, ці поставки були не лише проявом солідарності, а й відповідали інтересам самої Польщі. Країна саме переозброювала армію на сучасні американські «Абрамс» і південно-корейські К-2. Тому радянську техніку все одно планували поступово списувати. Передача Т-72 розпочалася лише після гарантії США щодо швидкого постачання нових танків. А після вичерпання радянських запасів у 2023 році темпи військової допомоги суттєво знизилися. Крім того, Польща отримувала часткову компенсацію за передане озброєння через механізм European Peace Facility. У 2026 році польські урядовці розраховують на компенсацію у розмірі 450 мільйонів євро. Також новітня польська техніка, зокрема САУ «Краб», пройшла бойове випробування проти російської армії, що підвищило її експортний потенціал і дало цінний досвід для модернізації. Втім, головний мотив був стратегічним. Допомагаючи в Україні, Польща фактично інвестувала у власну безпеку. До початку війни її оборонні плани передбачали, що у разі російського вторгнення польська армія могла б самостійно стримувати наступ лише від 10 до 14 днів, допоки не прибудуть сили НАТО. Чим довше Росія виснажується в Україні, тим безпечнішою залишається сама Польща. Зараз найбільш ворожим до Польщі сусідом є Білорусь, кордон із якою простягається на майже 400 кілометрів. Це зручний плацдарм для різних провокацій, як це було із переправкою біженців із Близького Сходу у 2021-му, чи навіть для повноцінного вторгнення. У Варшаві розуміють ризики і займаються зміцненням кордонів із вотчиною Лукашенка. Польща збудувала іще 186-кілометрову сталеву стіну із колючим дротом та постійним патрулюванням іще у 2022-му. До речі, про те, як країни зводять стіну на кордоні з РФ, ми розповідали в окремому відео на каналі «Ціна держави». У випадку падіння України Польщі довелося б додатково зміцнювати іще 520 кілометрів прикордонної смуги. Тож збереження України як незалежної суверенної держави з сильною армією – прямий стратегічний інтерес для сусідньої країни. Битва за рейтинги і виборців. Очевидно, що польська влада теж розуміє, що зростання української діаспори приносить більше плюсів, ніж мінусів. Так само і військова та інша підтримка Києва. Це не про альтруїзм, а пряма інвестиція в безпеку самої ж Польщі. Чому ж тоді Варшава йде на загострення відносин з нашою державою? Можна виділити дві причини – електоральну і економічну. Кароль Навроцький почав своє президентство з високим рівнем довіри у польського суспільства. У вересні минулого року Центр вивчення громадської думки зафіксував його рейтинг схвалення на рівні 58%. Щоправда, в травні 26-го рейтинг впав до мінімальної позначки у 44%. Проте на тлі скандалу із відкликанням ордену Білого Орла у Володимира Зеленського через присвоєння підрозділу ССО імені Героїв УПА рейтинг встановив історичний рекорд. На початку липня 26-го майже 56% респондентів заявили, що схвалюють політику Навроцького. Соціологи зазначають, що такого стрімкого зростання не демонстрував жоден польський політик за весь час аналогічних опитувань. Електоральна боротьба у Польщі відбувається в основному між ліберально-центристською громадською коаліцією та правою партією «Право і справедливість» – ПІС. Навроцький, хоч і балотувався як незалежний кандидат, по суті є ставлеником останньої. Натомість уряд і більшість у парламенті за першою. ПІС хоче повернути собі контроль як за виконавчою, так і законодавчою гілкою влади, який мала до поразки на виборах у 23-му.
При цьому в країні стає усе гучнішим голос більш радикальних і правопопулістських партій. Найбільш успішною тут є Конфедерація свободи і незалежності Славоміра Менцена і Кшиштофа Босака. Вона виступає за припинення виплат неповнолітнім українським біженцям за програмою 800+, скасування видачі дозволів на постійне проживання і польського громадянства українцям, а також за припинення військової допомоги нашій країні. За нею йде і ще більш радикальна Конфедерація польської корони Гжегожа Брауна. Вона спирається на схожі антиукраїнські наративи і паралельно тиражує російські методички. Так, провину за вторгнення РФ вони поклали на розширення НАТО на схід. Це така собі польська версія альтернативи для Німеччини. Згідно липневого звіту Інституту ринкових і соціальних досліджень, конфедерати можуть розраховувати на 15,7% голосів виборців, а корона – на понад 10%. Вдвох вони обходять ПіС, рейтинг якого складає 23%. Політологи пов'язують такий успіх маргінальних партій із тим, що Польща в цілому сильно правіє в електоральному плані. Водночас польські медіа охоче запрошували до ефірів скандальних правопопулістів на кшталт Брауна чи Януша Корвіна-Мікке. Їхні провокативні заяви про жінок, меншини та конспірологічні теорії забезпечували високі рейтинги, але водночас створювали їм потужний медійний капітал. Значна частина електорату обох конфедерацій складається з колишніх виборців ПіС, які вважають партію Ярослава Качинського надто поміркованою. Тому боротьба за їхні голоси дедалі частіше супроводжується жорсткішою, зокрема антиукраїнською риторикою. Власне, ще в березні ПіС представила свого кандидата в прем'єри Przemysława Czarnka, який теж має антиукраїнські погляди. Риторика проти українців відображається і в суспільних настроях, які формувалися десятиліттями. За даними Центру дослідження громадської думки Польщі, у липні 26-го року лише 29% поляків позитивно ставилися до українців, тоді як 43% вже висловлювали негативне ставлення. І гірший баланс симпатій мають лише білоруси, роми та росіяни. Втім, це не тимчасове погіршення. Центр дослідження громадської думки Польщі відстежує ставлення поляків до інших національностей із 1993 року. І українці майже весь час залишалися серед найменш симпатичних народів. За понад 3 десятиліття було лише 3 помітні сплески позитивного ставлення. Після Помаранчевої революції, після Революції Гідності та на початку повномасштабного вторгнення Росії. Навіть тоді українці не входили до числа найбільш прихильно сприйнятих націй. До багатьох інших народів, зокрема в'єтнамців, поляки традиційно ставляться краще. А за окремими хвилями вимірювань українці опинилися у рівні огиди нижче, ніж палестинці, і приблизно на одному рівні із білорусами, євреями та ромами. Водночас українське ставлення до поляків виглядало зовсім інакше. За даними Київського міжнародного інституту соціології, який з 1994 року вимірює соціальну дистанцію, поляки залишалися однією з найближчих для українців націй. Показник ставлення до поляків варіював на межі 4 балів чи трохи вище, що відображає доволі толерантне ставлення, із 7 балів, який показує найнегативніші відношення. У 2023 році поляки для українців вийшли на друге місце за близькістю, поступаючись лише ставленню українців до самих себе. Це було прямим наслідком масштабної підтримки Польщі на початку повномасштабної війни. Лише після блокади кордону та серії політичних конфліктів рівень симпатії почав помітно знижуватися. Дональд Туск, якого часто називають одним із найбільш проукраїнських польських політиків, останнім часом став значно обережнішим у риториці, закликаючи до деескалації, але водночас дорікаючи Києву браком історичної чутливості. Восени 2027 року Польщу чекають парламентські вибори, а боротьба за електорат фактично вже стартувала. Тому українська карта і ще не раз стане інструментом внутрішньої політики.
Це означає, що попереду найімовірніше нові інформаційні кампанії, провокації та історичні суперечки. І навіть зміна влади не гарантує швидкої нормалізації відносин, адже дедалі більшу роль у них відіграють питання економічних преференцій. Підсумки. Безумовно, після початку повномасштабного вторгнення Польща стала одним із найважливіших союзників України. Її допомога була критично важливою. Водночас ця співпраця принесла відчутні переваги і самій Польщі – від економічного пожвавлення до зміцнення власної ролі як одного із ключових гравців у Центрально-Східній Європі. І якщо прибрати історичну риторику, залишається значно прозаїчніше питання – гроші. Україна в Європейському Союзі означає конкуренцію за кошти бюджету ЄС, інвестиції, аграрні ринки, логістику, промисловість і робочу силу. Для багатьох впливових груп у Польщі це вже не питання історичної пам'яті, а власних економічних інтересів. Нинішній статус-кво є значно комфортнішим. Україна ж бере на себе значну частину безпекових ризиків, але ще не отримала тих економічних можливостей, які має держава-член ЄС. Насправді йдеться про те, чи залишиться Україна для Європи буфером і ринком збуту, чи стане рівноправним учасником європейської економіки. І саме відповідь на це питання усе більше визначає тон польсько-українських відносин. А що, на вашу думку, є справжньою причиною напруження між Україною та Польщею? Пишіть свою версію в коментарях. Ціна держави дякує Фонду сприяння демократії у наданні експертної підтримки та фахових консультацій, що дозволило випустити це відео. Це відео створено за сприяння Національного фонду на підтримку демократії НЕД. НЕД може не поділяти поглядів та думок, що висловлені у відео.